Лікувати суспільство взялася громадська ініціатива «За відповідальну владу» і розробила проект закону про владу в Україні. Нині його концепцію представили у Івано-Франківську. За задумом, цей документ певні розробники має дати можливість громадянам оперативно реагувати на свавілля і бездіяльність чиновників. Адже законопроект передбачає механізм відкликання депутатів усіх рівнів та звільнення посадовців, які працюють недобросовісно, є корупціонерами і не виконують передвиборчих обіцянок. Єдина можливість, яка, скажімо, може нам допомогти, це реальна громадянська активність. Ми в нашу кампанію і в розробку закону не запросили жодного політика, жодного депутата і жодного політика, який має відношення до великих партій. За дуже простої причини. Тому що першим завданням будь-якого політика, особливо парламентських партій, працює політична доцільність. Зараз політична доцільність є вибори 2015 року. Їм байдуже на все. Їм треба виграти вибори 2015 році. Змінити ситуацію в країні можливо лише тоді, певні експерти, якщо представники влади і опозиція будуть відповідальними перед виборцями. Для цього, каже політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва Володимир Горбач, народу необхідно надати дієві інструменти впливу на владу. Є спробою ввести в цю схему ще одного гравця, власне кажучи, виборця, якого не просто там відкупитися від нього 100 гривнями на виборах, а ну важче буде відкупитися. Та тут може просто грошей не вистачити, тим більше ну певний контроль знизу, оця функція опозиційності, вона не може бути монополізована тільки партіями опозиційними. Бо ще і інші громадські організації, громадянське суспільство, просто громади територіальні на низовому рівні, вони також можуть прекрасно виконувати цю функцію контролю. І таким чином конкурувати навіть з опозицією у контролі над владою. І таким чином можна і оздоровити опозицію з одного боку, і впливати на владу. Обговорення законопроекту про владу нині триває у різних містах України. Після цього ініціатори мають намір переконати в доцільності цього документу і народних обранців. Іванна Інчук, Сергій Попович, новини 402.